14:30 у студії з вами наживо Ірина Хохотра. Вітаю. Вчора у Вінниці на підприємстві «Барліник», яке виготовляє паркетну дошку, сталася пожежа. За словами начальника прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександра Кутового, загоряння сталося близько 7:00 вечора в одному з цехів, де зберігається тирса. Локалізувати пожежу рятувальникам вдалося через годину. На підприємстві ніхто не постраждав. В одному із бункерів, де зберігалася тирса, стався хлопок, спалахнув пил, якого там було вдосталь, і вогонь швидко поширився через транспортерну стрічку на інші конструкції. Спрацювала автоматична система пожежогасіння. Вдалося запобігти перекиданню вогню на цехи із готової продукції. Бійці пожежу локалізували о 19:56 і повністю вогонь був ліквідований о 21 годині 20 хвилин. Загалом до боротьби з вогнем було залучено 38 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки. Причини пожежі і збитки встановлюють фахівці. У Літинському районі телефонні шахраї ошукали пенсіонерку на суму понад 7 тисяч доларів. Двоє чоловіків працювали за популярною нині телефонною схемою «Ваш син в поліції». Про злочин повідомив син пенсіонерки, який розповів. Невідомий зателефонував до його матері на стаціонарний телефон і повідомив про вчинення ДТП за його участі. Аби врятувати сина, якого на той час не було вдома, жінка віддала шахраям усі свої заощадження. За словами начальника обласного управління карного розшуку Андрія Дам, правопорушника разом із подільником затримали у Вінниці на орендованій квартирі. Затриманими виявилися жителі Харкова 26 та 27 років. Наразі поліція перевіряє чоловіків на причетність до аналогічних злочинів на території області. У Хмільнику усі школи закрили на карантин. У зв'язку з підвищенням захворюваності на грип і гострі респіраторні інфекції, у тамтешній міськраді ухвалили рішення призупинити навчання в усіх загальноосвітніх закладах. Вимушені канікули у школярів триватимуть до 5 лютого. Вінницькі майстри створюють шедеври з металобрухту. Валерій Трунов і Сергій Ліпецький звичайний металобрухт перетворюють на арт-об'єкти. Зі шматків металу та дрібних запчастин чоловіки створюють автомобілі, квіти, посуд, металеві картини, годинники і навіть героїв із відомих фільмів. Арт-об'єкти місцевих майстрів вже стали окрасою Жмеринського парку Дружби народів. Тут зросло металеве деревце, з'явилася лава і велетенська риба. У Вінниці відкрили крокодилову ферму. На ній представлені рептилії з усіх куточків земної кулі. В експозиції також сурікати, носухи, єноти, черепахи, пітони та кролі. Детальніше далі. Найдавніших та найнебезпечніших хижаків-крокодилів можна побачити у Вінниці на крокодиловій фермі. Крокодилова ферма, вона є єдиною в Україні. Приїхали ми з Кривого Рогу, зараз в Одесі строїться стаціонарний павільйон, де крокодилова ферма буде зберігатися круглогодично. В експозиції крокодили та алігатори з усіх континентів, малюки та триметрові велетні. На фермі, каже екскурсовод Олександр Брухно, можна не тільки подивитися на хижаків, а й погодувати їх. Окрім цього, на фермі люди можуть побачити зелену мавпу, у нас є єноти-полоскуни, насухи, сурікати. Для маленьких відвідувачів є пухнасті кролики, яких можна потіскати, з ними погратися. Олеся Олійник на виставку прийшла з чоловіком та близнюками. Каже, діти давно хотіли побувати на ній, бо крокодилів раніше бачили тільки по телевізору. Минулому році була виставка кролів, ми теж тут були, тепер вже крокодили, хлопці ростуть. Взагалі бачу по соцмережах, усі викладають фотографії, що були. Хотілося побачити крокодила хоча б перший раз в житті. Я навіть не уявляла, які вони. Можливо, маленькі мене не так лякають, великі дійсно викликають якісь і страх. І думаю, добре, що все закрито і не вибіжить нічого звідси. Були такі класні крокодили. Чим класні?
Тим, що вони лухались. Крокодили – холоднокровні хижаки, тому на фермі створили для них комфортні умови. Спеціальні басейни та вольєри, температура яких не перевищує 32 градуси тепла. У Вінниці виставка триватиме до літа. На дідлахів чекає бонус – безкоштовна фотосесія з тваринами. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини ЮА Вінниця. Тринадцять золотих медалей вибороли вінничани на чемпіонаті області сумо серед молоді віком до 21 року. Участь у турнірі взяли вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5, які посіли 13 перших місць, 9 других і 9 третіх. Чемпіонами змагань стали Юлія Правосудова, Каріна Кучер, Олена Нікітінська та Діауря Важа. Це все, що встигли підготувати для вас наші кореспонденти. Більше новин дізнаєтеся о 17:00. Вмикайте ЮА Вінниця і не пропустіть.